Я би хотіла, щоб система кримінальної юстиції асоціювалася в першу чергу з наступним. Ефективність, спільна мета, міжінституційна взаємодія. Ну, ключове слово – це справедливість, однозначно. Оперативність, швидкість і людиноцентричність. Компетентність, ефективність, справедливість. Справедливість, зрозумілість, оперативність. Справедливість, закон, захист. Rule of law, human rights standards are non-negotiable. Protection of victims and witnesses is paramount. And zero tolerance to impunity. Публічний інтерес і суспільний інтерес – це те, чим в першу чергу мала би керуватися вся система кримінальної юстиції. На мій погляд, система зараз має транслювати суспільству свою адаптивність до викликів. В ідеалі система повинна навчитися не тільки йти в ногу з часом та викликами, але й бути на крок попереду. Система кримінальної юстиції мала би демонструвати, що вона є частиною цього суспільства і готова відповідати на ті виклики і боротися з тими проблемами, які саме викликами і проблемами вважає суспільство. Наразі є надзвичайний запит на справедливість. Люди відчувають несправедливість, люди хочуть, щоб зло було покаране. В даному випадку цим злом є Російська Федерація і її солдати, які вчиняють величезну трагедію в нашій країні. Але люди не довіряють системі кримінальної юстиції як такої, яка має забезпечити цю справедливість. І наразі система має завоювати цю довіру. Завоювати її можна лише щоденною кропіткою працею, відкритістю і максимальною прозорістю. Як і будь-яка система, насамперед вона має транслювати свою спроможність виконувати свою функцію, незалежно від того, які обставини супроводжують той чи інший історичний момент, незалежно від того, хто стоїть на чолі, незалежно від якихось турбулентностей, навіть важких, які супроводжують нас в житті. Перш за все, це відновлення справедливості, це подолання безкарності і це повага до прав та свобод людини. Regardless of whether we are at war or at peace, the values remain the same in a criminal justice system because due process is fundamental, just as the principle of rule of law should be upheld regardless of the challenges brought by the war. Victims and witnesses should have the protection and support they require. The criminal justice system should remain blind to the perpetrators and strive to bring all those responsible for crimes perpetrated within its jurisdiction. The due process and procedural rights of the parties, as said, is something that in criminal proceedings should be upheld to the letter of the law always. And we know Ukraine is striving for this, and we are there with Ukraine in order to uphold those standards for its citizens for the future. Справедливість має шанс відбутися, що є команда професіоналів, які щоденно докладають максимум зусиль до цього.